24 лютого 2021 року в Україні розпочата вакцинація населення. Вакцинація проводиться згідно дорожньої карти. На сьогоднішній момент першими получають вакцинування робітники мобільних бригад, медпрацівники, які працюють в ковідних відділеннях і пов'язані безпосередньо з ліквідацією наслідків пандемії COVID-19, мешканців та персонал будинків для літніх людей, а також військовослужбовці. На 11 березня 2021 року в Україні щеплено майже 30 тисяч людей. На сьогоднішній день вакцинацію проводять мобільні бригади. В Україні створено 66 мобільних бригад, які проводять вакцинацію по всій Україні. З 10.03.2021 наказом МОЗ створюються додаткові мобільні бригади, які будуть щеплювати населення України. З 11 числа на базі нашого закладу сформована мобільна бригада, яка буде обслуговувати населення Черкаської області. На сьогоднішній день 2 лікаря і 3 медичні сестри нашого закладу поїхали в Черкаси на навчання для проведення вакцинації населення. Також на базі нашого закладу створений кабінет щеплення, який почне функціонувати на другому етапі вакцинації населення України. В цьому кабінеті також буде працювати лікар, 2 медичні сестри і регістратор. Ну, про кабінет щеплення я, мабуть, розкажу трошечки пізніше, а зараз я можу розказати про вакцину, яка надійшла в Україну і якою будуть щеплювати населення нашого міста і населення України. В Україні на сьогоднішній момент зареєстровано 2 вакцини – AstraZeneca Covishield і Sinovac. На сьогоднішній момент щеплюють вакциною AstraZeneca Covishield. Значить, ця вакцина розроблена Оксфордським університетом та британсько-шведською фармацевтичною компанією AstraZeneca. Її вироблюють в Індії, але за ліцензією фірми AstraZeneca. Дозвіл на вакцинацію цієї вакцини дали Велика Британія, Канада, Європейський Союз, ну і Індія, і наша держава. Щеплення людей буде проводитися поетапно. На сьогоднішній момент я говорила, хто щеплюється. Але у нас готові кабінети щеплення до щеплення мешканців міста. Щеплення мешканців міста буде проводитися в 108-му кабінеті на території станції Шевченка, старе названня залізнична поліклініка, на першому поверсі. Кабінет облаштований повністю згідно наказом для проведення вакцинації. Є місце. Після вакцинації пацієнт повинен наглядатися під наглядом медпрацівників будь до півгодини. Є місце, де людина буде знаходитися після проведення вакцинації. В кабінеті облаштовано абсолютно все для надання невідкладної допомоги, якщо вдруг така знадобиться. Будуть працювати люди, які пройшли навчання по веденню і наданню допомоги. В кабінеті буде працювати один лікар, 2 медичні сестри і регістратор. Кабінет облаштований комп'ютером і програмою для внесення в електронний формат відомості про щеплення людини. Щеплення повинно проводитися в 2 етапи. Людина вважається повністю щепленою, якщо вона отримала 2 дози вакцини. Перша доза вакцини вводиться, друга доза через 28 днів, якщо ми говоримо про вакцину AstraZeneca Covishield. Тоді вакцинація рахується завершеною і людина вважається щепленою від COVID. Є зараз дуже багато питань, якщо людина перехворіла ковідом, чи повинна вона вакцинуватися. Протипоказань для людей, які перехворіли, для вакцинації немає. Людина люба, перехворівша, не перехворівша, має отримати щеплення. Є така рекомендація, якщо людина перехворіла протягом місяця або цього місяця,
Ну, можна відстрокувати щеплення до 6 місяців. Але це не виключає того, що людина має отримати щеплення. 12 днів ми проводимо щеплення в Україні. За результатами, за наслідками ведеться спостереження, нагляд. Ми знаємо, які є реакції, яких немає. Зараз це дуже обговорюється багато на цю тему. Є дуже багато прихильників вакцинації, є дуже багато противників вакцинації. Я думаю, що це вибір кожної людини. Але ж ми повинні розуміти, що це пандемія, вона є, вона йде. Єдиний захист від цього захворювання – це вакцинація. Наталія Вінінова, як медпрацівнику відомі вже випадки тяжких наслідків після вакцинації? На сьогоднішній момент в мене офіційно нема ні одного важкої реакції або наслідків щеплення. Якщо брати світовий досвід, ну, наприклад, Америка дала тяжку статистику по тяжким наслідкам, це 1 на 1,5 мільйона. Британія давала інформацію, 1 тяжкий випадок на 1,2 мільйона. Ми ведемо свою статистику, у нас є учет, у нас є система фармаконагляду. Всі якісь несприятливі результати вакцинування також вносяться в електронну систему, це йде по всій Україні. Є цілий розділ фармаконагляду по несприятливим наслідкам, тому цією інформацією ми на сьогоднішній день володіємо. Скажіть, будь ласка, дуже багато зараз розмов, які країни визнають індійську вакцину, які не визнають. Що скажете ви? Дуже багато зараз вакцин, препаратів. Індустрія фармацевтична в Індії розвита іменно по производству ліків. Її виробляють в Індії, але ж її виробляють по ліцензії компанії і там, де вона була розроблена. Вона перевірена ВОЗ, це Всемірна організація здравоохранення. Ну, я розумію, може, там якісь відношення, там, не знаю, до Індії, до чого. Ну, не пускається препарат на ринок, якщо він не пройшов ніяких перевірок, обстежень. Якщо брати по нашому місту, у нас була велика захворюваність, це десь жовтень-листопад. Дуже багато було випадків. На сьогоднішній момент ви знаєте, що в Смілі переболіло офіційно приблизно 6 тисяч людей. Це ті, що пройшли через лікаря, які офіційно зафіксовані. Ну, а я так думаю, що якщо рахувати, коли люди не зверталися, бо був локдаун, сиділи вдома, не треба були лікарняні, і якщо легка форма, ну, воно проходило як простуда, і я думаю, що вероятність перехворівших набагато більше, ніж є офіційно. Потім був трошки спад, було більш-менш, менше хворіли люди. Сьогодні в нас пішов знову трошечки рост, люди хворіють, звертаються. Зараз вже не так хватаються за антибіотики, там, за якесь лікування. Мені кажеться, що все-таки наш заклад спрацював, більш доступ до сімейних лікарів є. У нас працюють, ми, наприклад, дивимося, як в області, як в Україні. Не кожні заклади зробили такі пункти, де людина може прийти, її приймають. Да, може це не зовсім зручно, коли багато людей хворіє, людей багато. Ну, вибачте, вам є куди прийти, і вас кожен день приймає там лікар. І ніхто не питає, що лікар приймає 50-60 чоловік в день. На сьогоднішній момент у нас таких 4 кабінети, де ми можемо прийняти людей з ознаками ГРВІ або підозрою COVID. У нас працюють 2 дитячих ізолятори, де теж дітки ми стараємося відгранічувати і приймати їх там. На сьогоднішній день 2 кабінети по обстеженню, де ми проводимо забор ПЛР і швидкі тести. Зараз у нас є достатні кількості швидкі тести. Людина предварительний діагноз за 15 хвилин може узнати.
Ну, прийом налажений, телефони наші є, гаряча лінія по ковіду в закладі є. Працюють два відділення в районній лікарні, ковідне відділення. На базі Сімашка отлічне ковідне відділення. У нас є діагностичне відділення у людей, які не підготовлені, не до обстеження, або звернулися вже пізно, вроді і підозра, але ж нема підтвердженого діагнозу, людина не може лікуватися в ковідному. Для цього облаштовані діагностичне відділення, де людина госпіталізується, є також кислородні точки, надається допомога. На сьогоднішній момент критичної ситуації нема, бо ми трошки вже готові. Город працював, медики міста і місто, і керівники наші працювали над цими питаннями. Я думаю, що на сьогоднішній момент у нас критичного стану немає, допомогу люди получають вчасно, і інформацію вчасно, і обстеження вчасно. Будемо дуже сподіватися, що вакцинацію ми теж будемо проводити вчасно, осознанно, і правильно. Вернусь до того, що вакцинація буде проводитися поетапно. Є на сьогоднішній момент два варіанти записатися на вакцинацію. Це сайт або телефонний додаток «Дія», де людина може записатися на вакцинацію. А також є гаряча лінія. Я можу навіть вам сказати телефон 0800-60-20-19. Це телефон, за яким ви теж можете стати на чергу. Це якби інформація по Україні. Я думаю, що для жителів нашого міста офіційна кількість жителів 66 тисяч. На сьогоднішній момент в нашому закладі зареєстровано майже 52 тисячі жителів. Тому я думаю, що в нашому випадку краще буде звертатися до свого сімейного лікаря. Зараз ми проводимо запис бажаючих людей на вакцинацію, але ми собі таку схему розробили, коли настає етап вакцинації определеної групи, кожен сімейний лікар має інформацію про свого пацієнта достатню. Медична сестра сімейного лікаря, з яким ви заключили декларацію накануні, буде прозванювати і домовлятися, на який час і на який день вам би було зручно прийти і щепитися. Будуть формуватися списки, бо не все так просто. Вакцина, якщо вона десятидозна, повинні бути люди. Ми не можемо відкривати вакцину бутилочку і за, допустимо, одної людини, або буде велика кількість людей, а ми будемо не готові вакцинувати. Тому для того, щоб це було якось не хаосно і безобразно, ми зарані за тиждень будемо формувати списочки. Людина буде знати, на який день, на який час вона приходить на вакцинацію. Це буде розписано. Я думаю, що ніхто не буде там бігти дуже за кількістю, тому що, я вже говорила, треба людину прийняти, за людиною треба наблюдати, людину треба внести в електронну систему. Тому я думаю, що десь півгодинки на одну людину, це треба буде приділити уваги. Так як буде до 4 часов вакцинація розписана, хай це буде там 10-20 людей в день. Але ж людина буде знати свій час, свій день, вона буде приходити. І всіх бажаючих ми обов'язково проведемо щеплення. Я думаю, що жителі нашого міста, вони у нас розумні, прогресивні. І вони будуть приходити на щеплення, отримувати своє щеплення.